Мої вітання усім на каналі Профідер. З вами Іван, і сьогодні я приїхав знову на Тернопільське озеро і будемо сьогодні пробувати ловити лещів. Я не сам, з Тарасом. Всім привіт. Дивіться, друзі, скільки ми набрали прикормки, має сьогодні бути щось нереальне, тому зараз все треба мішати. Погнали! Отож, друзі, на сьогоднішню рибалку взяли 15 кілограм прикормки, і це десь на 12-13 годин ловлі. Так, по прикорму в нас сьогодні лящ бетаїн плюс. Засипаємо, такий жовтий-жовтий лящ. О, прийдеться зараз ті пакети лапати, досить такий вітер ще сильний, тримає Тарас. Так, фідер плюс. Фідер. Прикормка вся Fish Dream. Да, і Super Black. Для того, щоб трохи затемнити. В принципі, нема що пересувати через четверту чи супер. Да, фактично, дай покажу, от дивіться. Все, що лишилося, можна не пересувати. І що? І заливати сьогодні нашу прикормку будемо ось такими Dream Mix. Це якийсь, що у нас, шоколад є і брасин. Ну, кажуть, брасин – це така штука дуже, дуже серйозна і робоча. Зараз замішаємо 10 кілограм, закормимося і потім собі замішаємо ще 5 кілограм вже для того, щоб ловити. Не знаю, звісно, як там на старті воно буде, тому що ніколи такого не робив. Ну, що риба скаже? Перший раз таке на Тернопільському озері. Так, да, перший раз на Тернопільському озері буде в точці 15 кілограм прикормки. Все, друзі, замішуємо. І ще один пакетик у нас. Лящ плюс. Так, цю прикормку спочатку потрібно змішати між собою. Оп, тікай. Тримай. І тут теж. Є, друзі, дивіться, тут 10 кілограм сухої суміші, зараз будемо то все заливати. Навіть не знаю, скільки часу нам прийдеться закидати ту всю воду. Так, що? По дві бутилочки. По дві бутилочки на відеречку. Ми будемо зразу скільки ляти десь літра тут, так? Так, да, тут літра. Заливаємо зразу по літрі води. Давай. Літру води і... Да, прикормочки стало явно більше, і то, що зараз прийдеться її довший час дозволожувати. Саме, друзі, більше мене інтригує в цій всі затії, чи буде риба. Того, що кинути багато прикормки не означає гарно відловитися, можна просто загодувати рибу, або взагалі, це може навіть її насторожити. Ну нічого, експерименти доводять до чогось, або до якогось хеппі-енду, або ні. По пів літри. Давай. Туди аромки. Коротше, друзі, мішаємо, то ще буде довго і нудно, поки та прикормка натягне воду. І тим часом знайдемо точки. Ну, дистанція, тут кажуть, недалеко, там до 30 метрів. Але вже запах від тої прикормки йде. Ну, не знаю. Я би на ту прикормку клюнув. Не знаю, як лящі, я би клював. Ну, друзі, на лящовій рибалці без животини ніяк. От маємо тут пару опаришів. Пару. Кілограмчик, думаю, нам
Кілограму пари ще мало би вистачити нам, правда, там на якихось годин 12. Ми їх за 2 години викормимо. За 2 години піде. І ще плюс то в нас є ще кормового мотиля кілограм. Ну, думаю, нам хватить. А ви скільки берете там мотиля, опариша на рибалку? Напишіть, до речі, в коментах. Мені буде дуже цікаво почитати, скільки животини ви використовуєте. Прикормка поки настоюється. Точку знайшли. Яка там дистанція? Скільки? Десь плюс-мінус 32 метри. Плюс-мінус 32 метри. Чого? Чого плюс-мінус? Того, що в нас тут стоять маркерні кілки, просто тут скати позапихали. Реально тут така місцевість, що фактично його запхатися за шнурком немає можливості. Але нічого, вийшли з положення. Зараз відкліпсуємо. До речі, друзі, будемо сьогодні годувати одну точку. Ну, це, напевно, і логічно. Стільки корму, треба поставити чітко в одне місце і підтягнути туди рибу. А, до речі, саме головне, дивіться. Яким відром я сьогодні буду годуватися? Оп. Оце кормушечка така. І то все в воду має кидати сьогодні хайпро до 150 грам, а ловити вже буду грандфідером до 90 грам. Так, а Тарас буде сьогодні ловити гретхемами. От 13 футів і 12 футів палки. Тут у нас теж катушка флагман гретхем і флагман Monterey X-Pro. 4,5 тисячі, а це у нас 5 тисячка. У мене катушки, друзі, сьогодні Shimano Iron Grandi, моя улюблена м'ясорубка. І тут така вже конкретна катушка 5,5 тисяч, це у нас Ultegra. От такі, друзі, комплекти. Чекаємо, поки настоїться прикормка, і будемо кидати десь туди. Тож, друзі, прикормка вона вже трошки потягнула воду, от вже стала трошки така суховата, навіть зараз долиємо ще десь по 200-300 грам водички. За прикормку хочу подякувати магазину «Все для рибалки», друзі, за підтримку, а також за живі компоненти. Дивіться, скільки тут офігенного опаріка, кормовий, насадочний, просто бомба. Друзі, дякуємо магазину «На гачку», супер, дякуємо нашим спонсорам, зараз будемо то все мішати докупи, різати і кидати в воду. Ну а все, що в нас з того вийде, побачите далі. Погнали! Отак, друзі, беру ще відеречко перед собою. Тут у нас практично пів відра прикормки. От, яка прикормка в нас вийшла. Гарна, така, як має бути. І беру хайпро з тим відром. Ще ніколи таке не робив. Вперше в історії каналу Профідер. І, я так розумію, вперше на Тернопільському ставі. Дивіться, яка не дитяча кормушка. І забиваємо. Ну да. Дивіться, яке відро. О! Так, я вчора поставив шок. Затягуємо фракціон. І кидаємо. Ого! Перша кормушка полетіла явно не в точку. Ну, але перший раз був пристрілочний. Йдемо зараз пробувати попадати. Але маленький вид. Пісець. Жесть просто. Друга полетіла вже так, як треба. Яка там глибина? Там вже риба є. Стоп. Закинув Тарас десь кормушок 5. Я 2 і вже є соплі на шнурове. Це вже добре. Продовжуємо, друзі, продовжуємо.
Тож, друзі, поставив вже поводочок. Такі якісь непонятні відчуття всередині були. Що там на точці, що робиться взагалі? Ми тут кинули 10 кілограм прикормки вже з животиною і лишили собі ще тих 5 кілограм, так, щоб ловити можна було. І от закидаю я перші заброс, немає нічого, і, друзі, на другому забросі мені клює вже такий непоганий підлящик. Ну, не сказати, що крупний, для Тернопільського озера це взагалі риба дуже дрібна. І потім зловив ще одного трошки дрібнішого. І от зараз поставив одну пінку і три мотильки, і чекаємо на покльовку. Є якісь такі посмикування квівертіпа, але, напевно, треба перезакидати. Треба темпувати, тримати таймінг, і тоді все в нас вийде. Приїхав, друзі, я все ж таки на Тернопільське озеро з надією побити рекорд по лящу. Та який там рекорд? Там в мене лящ саме більше на 1.5 кілограми. Я взагалі-то багато хто за рибу то не рахує. Ну, все ж таки знаю, що на Тернопільському ставі є тут такі лящі, хлопці ловили і по 2, по 3 кілограми. Ну і кажуть, що попадає він тут досить часто. Це вже буде моя друга рибалка. Ну і надія є. Тому, друзі, все, вперед. Ну от, у нас вже настав ранок, зійшло сонечко. І, друзі, ситуація у нас не дуже втішна після ночі. А точніше, вночі в нас було дуже мало риби. А зранку взагалі, дивіться, що почало ловитися. Ну, хоча покльовки були, і вночі покльовки були. Тарас зловив декілька риб, я зловив декілька риб. Тут поруч з нами були ще риболови. Також впіймали по декілька підлящиків, таких трошки крупніших. Скажу вам чесно, що 15 кілограм прикормки в точку, ми там вже насипали бровку собі і якось не побачили особливої різниці. Можливо, тут навіть і не потрібно було так кормити, але все ж таки в нас експеримент. Експеримент, який ще не закінчився, тому що маємо ще декілька годин рибалки і думаю, що риба ще може підійти, тому що казали хлопці, риба тут дуже цікава і може клювати навіть в першій, то й другій годині дня. Тому здаватися не будемо, завчасно опускати руки також не будемо. Хоч і зранку у нас покльовує така дрібненька риба, будемо якось спробувати її відсікти. Хоча як її тут відсікти, я навіть гадки не маю. Закинули дуже багато животини в точку, зокрема опариша, і підрізали ще мотиль, опариш також різаний. Зранку теж взагалі нічого не давали. Думаю, якби кинули кормового мотиля, то був би взагалі жах. Тому що зранку тільки почало сіріти і вже почала прокльовувати дрібненька риба. Ну, перед тим я зловив ще два підлящика, трошки таких крупніших. Це десь була година вже п'ята. І от така ситуація. Пробуємо розібратися з рибкою. Пробуємо знайти якусь добавку, якийсь ключик до неї. Скажу вам, що та риба в Тернополі дуже непроста і деколи доводиться дуже довго підбирати той ключик. От в основному ми ловили на пінку і 2-3 мотилика. Ну, така насадка працювала вечором, оскільки тільки закормив, зразу закинув і там були зразу покльовки. Думаю, ого, все, круто, зараз будемо ловити, зараз буде море риби. Ну, і обично так, як риба зразу дуже активно починає брати, то далі ситуація міняється не в кращу сторону. От і зараз пробую, ставлю пінку і три мотилі. Діпую. Вже тут перепробував дуже багато всього. Все, що знав, вже все використав. Всі свої знання в фідері.
і кидаю. Навіть деколи вже кидаю не в точку, пробую правіше, того що з точки от зразу є покльовки. Тільки ну кормушка впала в воду, насадка починає опускатися і вже йдуть якісь посмикування тої дрібного того підлящика чи тої лаврушки, як тут її називають. От така то рибалка. Так, маємо, друзі, вже покльовочку в обід. Очевидно, бонуса, якого я так довго чекав. Може там карась? А може і не карась? Ух, друзі, там хороший лящ. Ти хороший. Хороший. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Дивіться, друзі, який лящ. Нарешті я його дочекався. Бомба. От зачем я їхав в Тернопіль. Ну, це напевно, що поки що мій самий більший лящ. Поки його садочок. Отак, друзі, довший час сидів, перед тим клювали в мене дрібненькі такі густьорки. Не тільки в мене, фактично по всьому березі толкової риби ніхто не ловив. І от на годиннику, що в нас, півдесятої, друзі, півдесятої клюнула нормальна риба. Дочекався тої покльовки. Супер, продовжуємо. От зразу наступний закид після тої риби. І оп, стандарт. От попри то все, друзі, влетів один такий красень. І все клює на 4 мотилики. От так-то. Погодка в нас сьогодні шикарна. Сонце припікає. Єдине, що спасає, трошки вітерець. Трохи дає таку прохолоду. Так. Ну, будемо ставити то, що він хоче. Раз він так рішив, будемо давати то, що хоче. Ну, друзі, наша рибалка добігає кінця. Виловили вже всю прикормку, фактично все, що в нас було. І хочу вам сказати чесно, що сподівання наші не виправдалися, хоча трофея свого я таки зловив.
почала в нас клювати зранку отака дрібненька рибка. І практично я бачу всіх по березі, хто ловив, клювала отака дрібненька гусяра і такі дрібненькі підлящики. Не знаю, з чим це пов'язано. Ми всипали багато корму, думали, що це вже ми там насипали прикормки, багато зійшлася тільки дрібненька риба. Ні, така ситуація була всіх. Потрібно все-таки якось підбирати спеціалізовану прикормку, небагато годувати, робити чітку точку. У нас вийшло там, напевно, що трошки стіл. Ми вже навіть жартували між собою, що ми вже насипали собі там ту бровку, з якої мала би клювати риба. Але, друзі, все ж таки, рибку трофейну зловив, задоволення отримав, адже приїхав я в Тернопіль не за кількістю, а за якістю. Я дуже хотів зловити якогось одного досить таки великого, гарного ляща. Хочу також, друзі, подякувати за підтримку нашим спонсорам. Якби не спонсори, можливо, цієї рибалки навіть би не було, тому що реально діло затратне. Хочу подякувати магазину «На гачку» за якісні живі насадки, за мотиль. Насадочний мотиль просто бомба. А також магазину «Все для рибалки» за підтримку, за прикормки. Друзі, дякую вам. Отож, зараз дістанемо садки і подивимося, що там нам вдалося зловити. А також покажу вам ще раз свого трофея. Ну що, дістаємо. Отож, друзі, прикормки ми більше викинули, ніж ото відро, а риби тут половину менше. Але, я, напевно, що побив свій рекорд, тому що на Дністрі нема таких дуже великих лящів, і найбільший, напевно, був там кілограм 100 або кілограм 200. Ну, тут, каже Тарас, більший, так? Да? Уверено. Хотіли ми сьогодні навалити багато і таких здорових, але, знаєте, не все воно так виходить, як ми хочемо. По факту вийшло... Що вийшло, то вийшло. Зараз покажу вам, що ми зловили. Так, зараз я покажу вам того самого більшого красення. Ну от така риба була сьогодні практично. Цілий день такі дрібненькі ті і синці. Ми вже навіть не брали їх, можна сказати, да. В садок, ми їх навіть не кидали. Зараз я тако легесенько. Оп. Треба тримати дзюсика. Ну і напевно, що треба його зразу зважити. Ну тут є ще такі підлящики трошки. Трошки відносно крупніші, ну, тут грам 500-600, тихенько. Так, торжественний момент, я їхав на озеро за такими лящами трофейними. І, бачите, він мені попався, ну, я думаю, що це не остання моя рибалка тут, я ще раз прийду. Негодні зважить. Та ні, більше. Дивись. Та ні, більше, кіло. 400. Кіло 400. Покажи в камеру. От, друзі, рибка кіло 400 у нас має. Мій рекорд. Розумно, бачите? Вже всі такі, ну ще зважимо, що там разом зловили. Тому що кинули 15 кілограм, навіть 15 кілограм не злопали. Більше прикормки викинули, ніж риби зловили. Ану. Так, ану. 6700. Ну, то небагато, так як сьогодні риби ніде не клювала, то... Так, да, але практично риби ніхто не ловив. Пару риболовів сиділи, то за цілу ніч, якщо зловили по одному там такому по пів кілограма, то це дуже добре. А так загальним результатом для початку довольний, експеримент провели, далі більше. Результат є, так, далі більше. Все, фотографуємося, відпускаємо. Все, відпускаємо. Так, все, братішка, пішов. Пішов. Отож, друзі, кому було цікаво, ставимо пальці вверх і підписуємося. З вами був Іван і канал Профідер. До нових зустрічей на рибалках. Пока-пока. GoPro знімаю. А, знімаєш? Знімаєш. Знімаєш.
Ти мене знімаєш?